Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Минулого тижня сталося стільки всього, що можна було б зняти фільм хвилин на 600, і все не вмістилося б, але всі події перекриває те, що сталося і відбувається в Ізраїлі, принаймні в інформпросторі. І можна лити сльози, можна реготати над безглуздостями, можна скреготати зубами, по суті, мало що зміниться. Що важливо для нас у всьому цьому? Увагу з України переключили досить успішно. І день народження ВВХ за низкою обставин, абсолютно випадково опинився в одному ряду. Чи ви справді думаєте, що союзник Москви починає операцію через своїх сателітів, ніяк не порадившись із найголовнішим? Та годі, ви так не думаєте. І спроба політики у всьому світі мати гарний вигляд з їхньою згадкою в кожній своїй заяві, мовляв, Ізраїль має право на оборону. І хоча би хоч один узяв і заявив прямо: ми підтримуємо рознос над руський сектор у Газі. Хоч зрозуміло було, про що вони там брови свої корчать, а то начебто і висловилися, а начебто і просто поруч постояли. І багато паралелей з Україною, як за кількістю того, що летить, так і порівняння розмірів територій. І те, що Ізраїль теж просить у всіх допомоги, та тільки просить, ось що важливо, не клянчить, а просить з повагою. А точніше, просить продати, а не клянчить подарувати. Тобто в Ізраїлю є гроші на це все. Ніхто не запроваджував там велике крадівництво під проводом Нетаньяху, а натомість кожен житель вміє не просто тримати в руках автомат, а й в один момент змінити всі свої плани і прибути в повному обмундируванні на пункт збору. На пункт збору прибути, а не на пропускний пункт у ЧОПі. Ви різницю відчуйте? І маючи гроші, бажання перемогти, Ізраїль просить допомоги, щоб зробити це швидше, ефективніше і надійніше, не виправдовуючи свою поведінку тим, що однаково наші виробничі потужності на території Ізраїлю будуть накриті, тому дайте нам усе, що ми попросимо, ми ж тут за вас всіх боремося, ми ж форпост, за нами весь Близький Схід і весь цивілізований світ і таке інше в дусі телемарафону нашого, а пропонує гроші в обмін на допомогу. Ви різницю відчуваєте? І порівняння з Луганською та Донецькою областями. Для нас важливо, що порівнюють з Україною. Є надія, що багато хто зробить правильні висновки, вірні для нас, для нашої боротьби. Тут можна два слова про нашу з вами боротьбу сказати. За минулий тиждень нами, за ваші донати, які ви шлете на банку МОНО, за посиланням на Wi-Fi і на картку діда в приваті, було куплено 10 дизельних обігрівачів системи Webasto і 2 Starlink. Все це вже в дорозі на нуль. Той другий пікап уже пройшов повне ТО і у відмінному, а головне, в 10 разів перевіреному нами технічному стані доїжджає в ці хвилини до місця несення служби. Це ваші донати доїжджають. Ваші донати, а не та допомога, яку 1000 разів анонсувала на телемарафонах, але так жодного разу і не показали, який же вона має вигляд. І про смаколики, які ви в ході ролика можете побачити на фото, 150 кілограмів сала відправлено і 320 кілограмів копченої риби гарячого копчення. Тобто ми взяли свіжу рибу, привели її до ладу, покоптили методом гарячого копчення і відправили від вашого імені хлопцям на фронт. Це теж ваші донати. Від нас усі клопоти, що теж погодьтеся немало. І на завершення блоку буквеного звіту про ваші донати є прохання. Може, у когось валяються без діла манекени повноростові. З головами, руками, ногами, потрібно для справи. Частина буде демонструвати в музеї у діда спорядження, а частина поїде трошки далі. Треба. Якщо є, відправте новою поштою на діда в Павлоград. Я в описі поклав координати, добре? Ще генератори поїхали, але то таке, довісок. Що ще важливого в тому, що відбувається навколо Ізраїлю для нас, що я особисто відзначив у всіх цих інтерв'ю і вімкненнях, що нарешті прорізається в політиків думка і прорізається вона вголос, на екрани та в аудіоефір, що є прямий взаємозв'язок між Московією і Тегераном, між сектором Газі і Донецьком, між шахедами там і шахедами тут, між нафтою з Сибіру і цінами на нафту на світовому ринку, між шахтарями-бурятами на Донбасі і бомжами в кросівках Adidas на землі обітованій. Я вважаю це дуже важливим, і нам не можна допустити, щоб ці думки і висловлювання затерлися в загальному чаті взаємних звинувачень у недоумкуватості. Нам важливо, щоб ці думки розвинулися в площину дії,
у площину не тільки стримування цієї всесвітньої вже загрози, а в площину видалення цих утворень із тіла планети. Так, ми не зможемо змінити хід думок тиранів, які засіли в палацах-бункерах у Москві, в Тегерані, в Пекіні, в пеклі. Не зможемо. Ми не зможемо змінити хід думок тих споживачів телевізійного шлаку, які зі слиною, що стікає з куточків рота, аплодують цим правителям і їхнім режимам. Не зможемо. Це доведено серіалом «Слуга народу» і одним учителем, який переметнувся з екранів на кухні на екрани на всіх телеканалах і України, і Європи, і світу. І ми з вами не змогли поки впоратися з впливом цього вчителя на незміцнілі уми радянського виборця і виборця, вихованого цими радянськими їдцями телемарафонів. Не зможемо, факт. Тут, на каналі, багаторазово, сотні і тисячі разів було показано факти корупції, обкрадання, маніпулювання фактами, ухиляння нашої нинішньої влади, а в коментарях досі я бачу висловлювання на кшталт. Не можна їм уподібнюватися. Малася на увазі історія про президентський літак за 468, якщо не помиляюся, мільйонів. Це в минулому ролику. Ріллі? Уподібнюватися? Виводячи їх на чисту воду, ми уподібнюємося їм? Ви просто згадайте, як нинішній президент висловлювався про Пашинського. Забули? Я нагадаю. Вийдіть на вулицю і запитайте будь-яку людину, і вам будь-хто скаже, що ця людина – злочинець. Цитата недослівна, по пам'яті. Тож вимкніть ви телевізор хоч на тиждень, самі здивуєтеся, наскільки мозок запрацює інакше. Але я не про це зараз. Ми зобов'язані зробити все можливе, щоб правильний вплив на аудиторії зміг зробити хтось інший, раз самі не можемо. Той, у якого є можливість і який прислухається до нашого голосу. Нехай це будуть залізні мечі Ізраїлю, why not? Але він, голос наш, має звучати. Він має лунати по суті, а не обвинувальним хрипом із телевізора. Він має бути підтриманий нашим бажанням і нашою боротьбою. Це мають бачити всі, а не черги з охочих тут, у тилу, попити пивка, а там, на румунському кордоні, дати грошей і заволати «Я свободний чоловік». Ну і щоб не вплутуватися в цей безглуздий діалог громадян і огірків, кілька слів ще про Ізраїль. Мені здається, що цей урок має бути засвоєно. Мені віриться в це. Звісно, я б хотів краще документальний фільм про бджіл вам показати, які вони там усі працьовиті і розумні, але, жартую, які до шахедів бджоли, я злий і не висипаюся. Звичайно ж, фільм мав бути про ос. Ізраїлю видніше, що робити. Він будував державу, яку не змогли побудувати ми, і досяг успіху. А ми заздрили і в телемарафон поглядали. Багато років Ізраїль живе в тих умовах, від яких у мене на батьківщині здоровенні мужики останні $1000 віддають за тур до Румунії. Ну, щоб кредити не віддавати, так? Більше хочеться сказати про те, який це збоку має вигляд. Якось мутно виглядає. Сталося те, чого ми побоювалися, а розумні дядьки в дорогих краватках навіть не допускали думки. Війна з РФ вийшла за межі України. Але ж у нас на руках висять партнери і слізно вимагають не переносити її в Росію. Тому приходить РФ і несе її у зворотній бік. Дбайливо, так акуратно, але на повному ходу і у повній екіпіровці. Її друзі гризуть весь світ. Світ повертається спиною і малює хрестик нижче. Кусай. Українська оборона від вторгнення РФ таки задала тон. Зовсім не в хорошому сенсі. Ось помилка. До сторони, що обороняється, більше вимог і умов. Це завжди погано. Зрозуміло, зі мною посперечаються. А даремно. Я не люблю адептів версії «Захід нам винен» і фанатів ідеї «Захід нам нічого не винен». Я взагалі нікого не люблю, крім тих, хто працює на перемогу. Тож мова не про борги, ми ж не кредити або покер обговорюємо. Мова про цілі та їхню вартість на якійсь ділянці таймлайну, розуміння моменту і вигоди. Задавити гадану о 5-й – ціна X, задавити гадану о 22-й – 40 – ціна X, плюс додаткові витрати, плюс більше опору гадане. Коли у вас Іран притих, а ви на Росії внизу нюхаєте і радите Україні не бити кудись, Іран знахабніє, а в йому аж протест на папірці. А він по ваших найкращих людях. А в йому папірець із протестом, і він знахабніє ще більше. Бо це саме так
завжди працювало. Потім у новинах руїни, в чатах і листуванні виття і рев. Класно війну не переносити в РФ, правда? Класно не бити по голові її союзників, класно диктаторам відсіч не давати. Ну так, може, треба робити? Пора б. Інакше 200 стане ще більше. Вже не знаю, як пояснювати зрозуміліше про це. Тож приніс осине гніздо. Не буквально. Буквально його тягне РФ, поки Захід у носовому проході циркулем колупається. Виросло у вас таке гніздо біля будинку. Красиво і цікаво, а? Або не дуже. Йдете до друзів і говорите: «Млинці оладки, там оси завелися, щас усіх перекусають. Ділянка моя, але проблему я сам не вирішу, тож проблема спільна. Якщо не впораюся, у всіх буде хмара червоних болючих прищиків і висока температура». Сусіди-партнери кивають. Фух, тобі дають аерозоль від комах і купу всякого стафа. Роєшся. Взагалі-то іноді осине гніздо треба підпалити. Неприємно, але так уже вийшло. А чим палити? Стоп. Сусіди теж зацікавлені в перемозі. Вони ж не могли? Як? Чого, бабай? Ескалація? Вам обіцяють зарядити більше вогню, але наступного разу на другу зустріч ідете злим, втомленим і покусаним. Там вам дають вогнемет без ручки і запальничку без кременю. Кажуть, що оси от теж живі люди. Ви в шоці. Тим часом удома починаються свої проблеми, хтось бажає свободи і веранду хитає зсередини. І це не оси. Жовто-смугасті товариші тупо нарощують присутність, щоб дістати і вас, і сусідів ще і ще раз. Їм, до речі, тотально чхати на ваші імена і прапори, і на ваших співмешканців, і на ваших партнерів. Їм просто хочеться літати, кусати, гнати вас геть, але партнери затирають про не таких ос і неправильні методи узагальнення. Що далі від гнізда живуть, то голосніше затирають. Потім вам дають кремінь для запальнички. Кажуть, тільки пали гніздо лише на південній стороні будинку. Воно то прекрасно. Так, основне гніздо і справді там, але ще кілька нових уже розкидані по всій ділянці, до речі, набагато ближче до сусідів. Та й оси вже нові, з різними прапорами, спільна мета лише одна. Кусати, гнати, звільняти споконвічно осині землі. Бачите? Ніхто нікому нічого не винен, зрозуміло. А внизу спини тепер буде боліти у всіх. І це ще ті оси, які з іншого боку, з найдальшого східного боку селища, нічого активного не роблять. Жужжать собі там, на острів поглядають, і мавіки для обох сторін виробляють. Слава Україні, слава ЗСУ. Зробіть донат і репост, якщо згодні. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Ставайте донаторами, тож це і буде ваш внесок в перемогу України.